Марина розповідає, до Чернігівської селищної громади окупанти зайшли у перші дні війни. Люди сподівалися, що якось воно все мине. І от 24-го числа ще не було на території Чернігівської громади військ, да, окупаційних. А на 25-те, на 26-те число вони вже зайшли. І лінія фронту продвинулася. Вони зараз просто в окупації глибокій знаходяться. І ясно, що до того думали, та ну і прийшли, і слава Богу, може якось воно тут вирішиться. А коли от 9-го числа дядька забрали, а це була субота, а в понеділок орки почали розставляти свої блокпости. І оце перша така була ситуація, коли місцеві зрозуміли, що ну це вже починається щось, це вже починається щось страшне. Після того, як поставили блокпости, почали ходити з хати в хату, от в Чернігівці, з хати в хату почали ходити, обшуковувати всі господарські споруди, сараї, якісь погріби, запитували, чи є зброя, перевіряли документи, деяких документи навіть записували. І з того моменту дуже багато людей виїхало. Власне, не із сіла трошки, села трошки далі, а от із Чернігівки, де знаходиться їхній пункт. За словами Марини, ціни на продукти зависокі, медикаментів у селах немає. Прийшла вже інформація, що ось ця колаборантка Ілона Щепенко, вона в інтерв'ю дагестанському телебаченню, вона дякувала президенту Дагестанської республіки за те, що 50 тонн гуманітарної допомоги з Дагестана привезли. Уважаємо жителі Дагестана. Шановні жителі Дагестану, я дякую вам за надану допомогу. Ми її сьогодні отримали. Особисто дякую Сергію Алімовичу, а також усій республіці. Ілона Щепенко – у минулому депутатка Чернігівської селищної громади від партії «Опозиційна платформа за життя». Нині співпрацює з російськими окупантами та очолює громаду. Це дійсно якісь російські написи, російська назва на продуктах, це якісь там макарони, якийсь горошок там зелений, цукор, рафінат і так далі. Але ситуація погана і більше того, багато ж людей, які інваліди або вже старенькі, вони не можуть ходити в приватбанки, стояти черги величезні. Ну, в них навіть карточок не оформлено, щоб пенсію отримати. Раніше їм Укрпошта по будинкам розвозила. Наразі Укрпошта не діє, це зрозуміло. І Ілона говорить про те, що скоро всім зроблять інший банк, Збірбанк, скоро в нас відкриється відділення Збірбанка, і можна буде там отримувати пенсію. А люди кажуть, ну як, якщо це в Чернігівці відкриють, то там 15-20 кілометрів до інших сіл, в цій громаді. Як вони приїдуть? Люди по 80, по 90 років. Також, за словами Марини, до Чернігівки привозять пальне. Я знаю, що газ для автівок вчора завезли. Я думаю, що він російський. Вартість його 30 гривень, приблизно, як і в Запоріжжі, за літр газу. З бензином ситуація складніша, його завозять або з Криму, ті, хто їздять, або із Запоріжжя, і продають там по 80, найменше чи на 65 гривень за літр. Новини на Суспільному, Запоріжжя.